Вітаю всіх, хто приєднався до нашого телеканалу, щоб переглянути програму «Діалоги». Сьогодні гостем моєї програми буде відомий шоумен та телеведучий Олександр Педан. На Закарпатті він завітав з приводу руху спортивного «Джуніорс», про який ми з ним, власне, і будемо розмовляти. Тож, добрий день! Привіт. Ви будете сьогодні учасником нашої програми «Діалоги» для всіх, хто зранку прокидається. Кайф! І не даремно, тому що про спорт з вами йтиме мова. Якщо глядачі звикли з вами вести такі, знаєте, світські бесіди, як на тему, чому ви працювали на підйомі і тому подібне, то зараз щось новеньке. Так, насправді я представляю спортивний рух «Джуніорс». «Junior Z» – це рух, який змінює систему фізкультури в школах. Дуже цікаво, чому ви взагалі вирішили, що систему треба змінювати? В мене до вас є зустрічне запитання, а як ви вважаєте, треба її змінювати чи ні? Ну, я думаю, так. Наприклад, я на фізкультуру не ходила, бо було сумно якось, невесело. Сумно аж за край. Я б навіть так назвав нашу фізкультуру нині. Не в усіх школах. Я не хочу всіх під одну кальку робити. Насправді є школи, в яких є вчителі фізкультури, які дійсно щось запроваджують. Скажу більше. Є четверта школа в Ужгороді, наприклад, в якій є вже флорбол, який один з тих видів спорту, які ми привезли сьогодні в рамках «Джуніорс». Ну, власне, в школах з тих часів, коли я ще вчився в школі, нічого не змінилося. Тобто є діти, яким до вподоби футбол, там може баскетбол. Ну, навіть не так, скажу, який в школі є м'яч, тим і займається на уроках фізкультури. Правильно? Саме так, але… Ну, футбол або баскетбол, може гандбол. Щось новеньке. Може волейбол інколи, бо вчитель фізкультури був волейболистом. Ну, все. А ми хочемо, щоб сучасні діти займалися сучасними видами спорту, які їм подобаються, які будуть в кайф. Щоб вони йшли із радістю на фізкультури, а не отримували довідки липові. Саме так. Але, як ви гадаєте, треба ж проводити роботу не лише щодо того, щоб змінювати якісь напрямки, яким спортом може займатися дитина, але якось і методику викладання. Так все дуже просто. Джуніорс – це не просто ми приїхали погратися з дітками саме в фрізбі. Так. Насправді, Джуніорс – це офіційний рух, який співпрацює з Міністерством освіти і науки України. Міністерство освіти і науки України затвердило 30 видів спорту, які можна викладати в школі на уроках фізичної культури, а ми із федераціями розробили 10 видів спорту з методологічними матеріалами, тобто методичними матеріалами, тобто 10 федерацій, які співпрацюють з «Джуніорс», розробили 10 методичних матеріалів для вчителів фізкультури, в яких описано, як саме викладати той чи інший спорт на уроках фізкультури. Повністю розписано, які класи, що робити, як кидати той диск, або там пітанки, і так далі. Бо інакше ми не можемо працювати. Потім ми навчили вчителів, зібрали всіх вчителів міста Ужгород, наприклад, в одній залі, презентували їм ці види спорту. Далі поганяли їх як слід. У мене бігали всі, хто хотів, хто не хотів, кидали диски, грали в флорбол і так далі. Зрозуміли, що це можливо. Для цього не треба спеціальної фізичної підготовки або там змінювати залу. Ну і, власне, вони зрозуміли, що це можна запровадити. Тепер ми долучили дітей. Нарешті ми добралися до дітей. І тепер дітки спробують, і завтра прийдуть в школу і скажуть, боже, я хочу кидати цей диск, я хочу грати в питанк, і батькам передадуть, і це піде. Ну, тільки таким чином, бачите, поступово. Саме тому ми вже вдруге в Ужгороді. Ну, звичайно, є люди, які підтримують такі ідеї, але є ті, кому це не подобається. Так, є школи, які відмовились. Ну, наприклад, там школи сказали, нам не треба спортивного спорядження, в нас все дуже класно. Я вас вітаю, якщо все у вас дуже класно, мастіть собі голову. Але мені здається, що дуже класно тільки вчителя фізкультури і в директора. Або просто вони не бачать в цьому якоїсь вигоди. Я впевнений, що там є діти, які не проти будуть, наприклад, дівчатка, позайматися черлідингом, створити свою групу підтримки і офіційно в їхній... Як в американських серіалах. Ну, ми робимо цей американський серіал реальністю. І це для цього нічого не треба. Що треба зробити, щоб зробити групу підтримки в школі? Знаєте? Дівчат, які хочуть танцювати. Збити на урок фізичної культури і спитатися, дівчата, хто хоче займатися черлідингом? Підніміть руки. Команда з 5-10 дівчаток збереться аж бігом. Далі, їм не треба спеціального спорядження. На уроках праці вони роблять ці помпони з кульочків, з пакетиків за 3 копійки. Розмалюють собі білі маєчки, і в них вже є команда, яка займається на фізкультурі, не сидить на лавці, а займається. Танці – це той самий спорт. Черлідинг, групи підтримки – це ще середнє між танцями, гімнастикою.
і системою самовиховання, тому що дівчатка будуть запалювати всю школу, робити кричалки, підтримувати свою команду, наприклад, з баскетболу або футболу, виступати на шкільних концертах. Ну, кайф, і для цього треба 0 гривень. 0. Але треба бажання. Навіть вчитель фізкультури не зобов'язаний. Та знаєте, скільки рухів в черлідингу базових? 8. 8 рухів. 8 рухів. Ну там руки вверх, руки вниз, якісь там ось так. Так достатньо в інтернеті подивитися відео. 5 хвилин. Дівчата це роблять за вас. Ну так, а ось ви їздите обласними містами України, і чи якось після того, як ви від'їжджаєте звідти, контролюється цей процес? Чи все ж таки продовжують у школах займатися за цією програмою? Ну, по-перше, ми мотивуємо. Я не можу змусити вчителів і не маю права змушувати вчителів це робити. Але ми намагаємося мотивувати їх. Наприклад, я запровадив премію в 30 тисяч гривень найкращому вчителю фізкультури України. Міський голова запровадив премію найкращий вчитель фізкультури міста Ужгород. Щоб у вас була своя конкуренція, бо важко стати найкращим в Україні. Нехай буде і так, можна стати і там, якщо ви будете запроваджувати види спорту, гратися з дітками, брати участь в шкільних фестивалях. Далі, я сподіваюся, що під'єднаються батьки, які будуть теж запитуватись. Ми плідно співпрацюємо з відділом освіти, з пані Мариною. Насправді вона теж абсолютно, всі абсолютно адекватні, і ну, я розумію їхні бажання. Вони зараз хочуть розподілити ці кошти на 11 шкіл, які подали заявки. Вибачте, для того, щоб отримати спортивне спорядження безкоштовно від міського голови, від ну, міської ради, треба що? Треба подати заявку. Але для цього треба підняти свою дубку і її заповнити. Треба перепитатися вчителя фізкультури, що б ви запровадили. Ми не можемо змусити, і я навіть не хочу, щоб запровадили всі види спорту. Це неможливо. Один, два, три, п'ять, ну скільки може вчитель фізкультури опанувати. От і все. Ну і власне, коли вони подають заявку, вони отримаються. Кайф. Скажу більше, я сьогодні привіз ще комплект, два комплекти для двох шкіл на 20 тисяч гривень від нашого партнера. Просто. Це, я так розумію, для кращих шкіл. Так, сьогодні ми визначимо дві найкращі школи, які краще за всіх пройдуть наш фестиваль, отримують найбільшу кількість балів. Потім ми зробимо голосування, і діти оберуть. Яка школа ще отримає комплект флорболу, це 7 тисяч гривень. І додатково питанк і фрізбі ще там на 1000-2. Тобто 20 тисяч гривень відійде, я навіть думаю, що трьом школам. А ви ж мали чимось надихнутися, правда? Звідкись всі ці види спорту взяти? Можливо, десь є схожа програма? Я не знаю аналогічної програми. Є скандинавські країни, в яких дітям теж діти можуть обирати в школах предмети. Але так сталося, що ми розпочинали з одного-двох. Ну, дивіться, я є співзасновником спортивно-музичного фестивалю Juniors Z-Games. Так. Z-Games – це така в нас була ініціатива, ми збирали всіх екстремалів і робили їм фестиваль на березі Чорного моря. І я дуже товаришую, дружу з усіма спортивними федераціями. Я сам граю і фрізбі, і флорбол, і що завгодно. Ми спочатку розпочинали з двох-трьох видів спорту. Ми поспілкувалися з фрізбі, ми поспілкувалися з черлідингом і думали завести воркаут. Ого! Але воркаут не маємо права, тому що воркаут насправді це не спорт, це рух. Воркаут не має федерації, не має прописаного статуту і не затверджений Міністерством освіти і науки України. На жаль, і немає методики викладання в школах. Тому, сорі, ми не змогли його запровадити. Якщо вони зроблять федерацію, велкам. От, спочатку було в нас два види спорту, а зрештою виявилося, що їх вже майже 10. Включно з сумо. В Харкові, наприклад, дуже сильна федерація сумо. І ну, вони теж... Ну. Так. І вони чемпіони Європи. Є навіть дівчинка, здається, друге місце в світі вона отримала. Вона легенда в Японії, висить на білбордах. І якщо її випустити десь в Токіо, з нею будуть фоткатися кожен другий. Це ж круто. Ну, це ж круто. А в Україні про це мало хто знає. Ну, на жаль. Тим не менш, наприклад, там регбі. Регбі дуже бояться, думають, що це ж зараз дітки будуть битися. Ні. На пояс дитині вішається такий поясочок і стрічки на липучках. Угу. Дитина біжить з м'ячем, і треба в нього відірвати цю стрічку. Вона легко зривається, без контакту, не можна збивати дитину. Таким чином вчать в Європі, це європейська методологія. Ну, в кожній грі є свої правила, і все так. Для дітей зроблено, так? Зроблено для дітей, щоб вони один одного не повбивали. Навіть це набагато безпечніше, ніж кинути дітям на уроці фізкультури м'яч. Грайте в футбол. Окей,
граєте в футбол так часто. Так в мене було, наприклад, або баскетбольний м'яч. Дітки, дивіться, дівчата і хлопці грати в футбол не зможуть. Як це закінчується, дуже погано. Тому що футбол це досить таки контактний вид спорту. Так, іти в підкат в залі не можна, це порушення правил, але вони це роблять. Якщо це не передбачено взагалі грою, як у фрізбі, торкатися дитини, тому вони це робити не будуть, їм немає сенсу. Ось ви відвідаєте всі міста, проведете ось такі зустрічі. Далі що? Далі я поставлю собі пам'ятник і піду на пенсію. А якщо серйозно? Ні, насправді, чого я прагну, щоб в школах це стало зазвичай, ну тобто звичайним ділом, щоб на уроках фізкультури діти обирали, хочу футбол, хочу фрізбі і так далі, щоб це було нормально для вчителя фізкультури, щоб вчитель фізкультури став легендою для школярів, щоб він став дійсно героєм, щоб до нього йшли діти. Коли це стане нормою, тоді я видихну і скажу, блін, ну круто, зробив класну справу. Пам'ятник мені не поставлять, але я буду знати, що плюсик в карму в мене є. І я хочу, щоб мій син Марк, коли пішов до школи, вже теж обирав. Ми з вами в розмові згадали про конкурс. Розкажіть трошки, як зареєструватися, можливо, взяти участь? Все дуже просто. Заходьте, в нас сторінки є на Фейсбуці, в Інстаграмі, в нас є сайт juniors.com.ua, в якому все розписано. Найбільше ми спілкуємося з вчителями і батьками, звісно, на Фейсбуці. Діти обирають Інстаграм і Телеграм, а вчителі і батьки – Фейсбук. Junior.z, знаходите нас, і, будь ласка, там є всі правила. Там все розписано чітко, що треба виставляти фотокартки з тим, як ви впроваджуєте види спорту. Треба брати участь і так далі. Є емейл, куди можна заповнити заявку, розписати, що ви робите і збираєтеся робити, і вперед. Їх ще не так багато. У вас така конкуренція мінімальна. Реально хтось може отримати 30 тисяч гривень, а ви можете їх не отримати, тому що просто вам впадло заповнити заявку. А до якого числа, власне, можна взяти участь? Ще місяць точно в цьому році. Ми видамо перший це буде вперше. Це буде вперше, так. І стане нормою кожного року? Щороку. Ну, тому що ми, власне, ми вже знайшли навіть партнерів, які нам допомагають. У нас є і генеральний партнер, і 4G-партнер. І ми вже в цього року я або свої кишені дам ці гроші, або ми вже зможемо з партнерами. На наступний рік ми підписуємо контракти, і ці гроші будуть закладені в наш бюджет громадського об'єднання «Juniors». Ми, як громадське об'єднання, не можемо використовувати гроші ніде, окрім того, щоб запроваджувати спорт в школах. Це дуже-дуже крута ідея. Дякуємо, що ви з нею завітали. Але наостанок я вас мушу запитати. Ви на Закарпатті не вперше. Були тут, звичайно, в рамках інших проєктів. І як вам наш край? Я обожнюю Закарпаття. Єдине, що я їхав, думав, у вас буде зараз сонячно і хтось пригостить вином. А насправді я приїхав із спортивною програмою і добре, що нам виділили шикарний, так, звісно, яке вино, спорт. І сьогодні нас зустрів шикарний манеж. Добре, що у вас є такий манеж з такими залами, і всім дітям вистачає місця, є трибуни. Ну, це дуже круто. Я обожнюю Закарпаття. Нас тут зустрічають як вдома, я сюди приїжджаю, як додому. Дякую, гарно. Ще наостанок нашим краянам побажаєте. Краянам. Краянам привіт всім, біспорті, біджуніорс. Не забувайте, що всі успішні люди так чи інакше пов'язують себе із спортом. Треба знайти своє спортивне захоплення, яке буде вам приносити задоволення, ну а ви від того станете тільки здоровішими. Бо спортом на силу займатися не можна. Це як пробувати худнути заради того, щоб худнути. Не виходить. Треба від того всього кайфувати. Я вам дуже гарно дякую за розмову. Нагадаю, сьогодні з нами був Олександр Педан і говорили ми про спорт в Україні і, зокрема, спортивний рух «Juniors». Не перемикайтесь, залишайтесь лише з нашим телеканалом.